За який час після повернення податкових перевірок зможуть перевіряти підприємців? У ролику детально для вас обраховую цей строк позовної давності, щоб ви знали, до чого бути готовим. Обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі, а питання пишіть в коментарі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою із 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні консультації. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Всі ми знаємо, що законопроект 8401 активно опрацьовується і готується до прийняття. Ключова зміна – це повернення податкових перевірок. Щоб успішно пройти податкову перевірку, недостатньо розуміти, що вас можуть запитати на цій податковій перевірці. А також треба розуміти і те, за який період вас можуть питати ці питання, за який період вас можуть перевірити. Платники податків зобов'язані зберігати документи, на основі яких вони здійснюють свою підприємницьку діяльність, у наступні строки. 3 роки, тобто 1095 днів, зобов'язані зберігати документи ФОПи та фізичні особи. 5 років зобов'язані зберігати документи юридичні особи, а 2555 днів, тобто аж 7 років, зберігаються документи, які стосуються звітності про КІК або контрольовані імпортні-експортні операції, щодо яких подається звітність по трансфертному ціноутворенню. Строк позовної давності відраховується від дати подання звітності щодо вашої операції. Наприклад, якщо у вас за результатами року було подано річний звіт про всі ваші операції протягом року, то строк давності відраховується саме від дати подачі звіту. Покажу вам, що я маю на увазі, на прикладі. Ви продали товар 1 березня 2022 року, а звіт подали річний, наприклад, 10 лютого 2023 року. Це означає, що строк давності буде йти від 10 лютого 2023 року, а не 1 березня 2022 року. Більше того, умовно ви вирішили за півроку подати уточнюючий звіт, бо помітили помилку. Тоді строк давності ви ще собі продовжили від дати подання уточнюючого звіту, що передбачено у статті 102.1 Податкового кодексу. До речі, перед тим, як почати рахувати строки давності, які зараз будуть у податківців для перевірки, хочу нагадати, що вже 13 червня, тобто за кілька днів, стартує другий потік курсу ПРРО 2.0. Він починається 13 червня, завершується 22 червня, тобто за 9 днів пройде 6 вебінарів, в межах яких я підготую вас до фіскалізації та перевірок з 1 липня. Курс дуже детальний, спрямований на практичне рішення питань фіскалізації, тому обов'язково беріть участь, щоб бути повністю готовим. Запис на курс за посиланням в описі до відео. Всіх чекаю! Давайте тепер спробуємо порахувати строк позовної давності, за яким зараз вже зовсім швидко зможуть перевіряти підприємців, хоча це справді буде зробити непросто, бо є наслоєння як воєнних, так і карантинних норм, тому вслухайтесь у інформацію ретельно. Базово було введено пункт 52 10 розділу перехідних положень Податкового кодексу України, який у далекому 2020 році зупинив перебіг позовної давності з 18 березня 2022 року. Після цього додатково ввели воєнні правила, що зупинили карантинні норми, але серед воєнних правил з'явилася норма 102.9 Податкового кодексу України. Згідно цієї норми, строк позовної давності на період воєнного стану призупиняється. До речі, проектом 8401 цю норму хочуть повністю виключити і таким чином відновити перебіг строків давності. Получається, у нас конструкція, що ще у далекому 2020 році через карантин строк давності зупиняють. Потім паузу продовжує воєнний стан і зараз обіцяють скасувати і карантин, і зупинення строку давності через воєнний стан. Тобто у нас є дві паузи, які хочуть скасувати. Получається, знову ж таки, конструкція, коли за весь час з 18 березня 2020 року і до дати відновлення перевірок, а саме 1 липня 2023 року, строк давності просто-напросто був на паузі. І тільки зараз його буде відновлено. Звичайно, проект закону 8401 можуть і не встигнути прийняти до 1 липня. Можливо, це станеться 1 серпня, а можливо, взагалі 1 вересня. Але суть від цього не зміниться, принципи будуть ті самі. Враховуючи наш підрахунок, ми беремо базовий строк давності 3 роки і можемо побачити, що оскільки першу паузу зробили 18 березня 2020 року, то фактично податківці зможуть по законам зазирати аж до 18 березня 2017 року, тобто 3 роки назад.
Цю норму позначено позначкою 1 на слайді. Більше того, весь цей час паузи, звичайно, податківці теж зможуть перевіряти, тобто з 18 березня 2020 року по 1 липня 2023 року, і це позначено позначкою 2 на слайді. І ще додатково буде хвостик тягнутися 3 роки, на майбутнє до 1 липня 2026 року, має бути 2 липня 2026 року, щоб цей хвіст паузи з 2017 року відпав, і це позначено позначкою 3 на слайді. Таким чином, у нас є три компоненти, з чого формується строк давності станом на сьогодні. По-перше, це до паузи, по-друге, сама пауза, а по-третє, підрахунок базової позовної давності від відновлення паузи. Тобто, як бачимо, на жаль, у податківців досить великий вплив, і очікується, що у зв'язку з проведенням податкових перевірок вони будуть мати великий строк позовної давності для проведення перевірок. Тому, звичайно, треба добре підготуватися і привести за весь цей час документацію в порядок, щоб не мати якихось ризиків. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу переходити на екран і нажимати на моє наступне відео, в якому я детально розповів головні ризики та помилки ФОПів. Впевнений, відео вам буде корисне, побачимось в наступному ролику.